Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Гробанчук. І сьогодні у нас брифінг до Дня місцевого самоврядування, який відзначається 7 грудня, тобто сьогодні. Про це сьогодні говоримо з Владиславом Макарцем, начальником відділу по роботі з проєктами управління з питань самоорганізації населення Дніпровської міської ради. Вітаю, Влади. Та Дмитром Чернишовим, політологом, регіональним координатором всеукраїнської ініціативи «Активна громада у Дніпрі». Вітаю вас. Ну що, Дмитро, почнемо з вас. Хотілося, щоб ви та Владислав дали от коротку тезу. Що, на вашу думку, таке є так місцеве самоврядування? Доброго дня. Ну, по-перше, хочу привітати всіх співробітників органів місцевого самоврядування в Україні та представників органів місцевого самоврядування з професійним святом та хочу побажати їм розвитку та плідної діяльності на благо тих органів самоврядування, які вони представляють. На мою думку, місцеве самоврядування – це система колективного управління, в якій беруть участь місцеві мешканці для того, щоб ефективніше ухвалювати рішення на місцях. Тобто люди обирають певних представників влади, і ця влада вже дослухається до людей та робить так, щоб люди були задоволені. На вашу думку, місцеве самоврядування як впливає, зокрема, на Дніпро? Чи є якийсь прогрес за останні 5 років? Звісно. Безпосередньо місцеве самоврядування впливає, тому що, от, наприклад, навіть міський бюджет, який зараз складає понад 16 мільярдів гривень, він затверджується міською радою, і міська рада працює над тим, щоб бюджет міста збільшувався, і також вона розпоряджається бюджетом. За останні декілька років завдяки децентралізації бюджет міста виріс в декілька разів, і ми бачимо ці результати, що вже у місті змінюється. Це от і нові парки, той же самий парк «Зелений Гай», це нові тролейбуси, вже не ті старі радянські, а вже нові, побудовані на ЮМЗ. Також це відремонтовані вулиці, відреставровані будівлі. І зараз от їхав сюди у прес-центр, також бачив, що декілька житлових будинків реконструюються. І це от робиться силами місцевого самоврядування, ну, тобто міської ради за бюджетні кошти. Дякую вам, Владиславе. Ваша думка, що таке місцеве самоврядування? Доброго дня, також приєднуюсь до привітань. Хотілося б зазначити, що, на мою суб'єктивну думку, місцеве самоврядування складається з таких двох аспектів. Якщо ми беремо формальний, то це представники міської ради, виконавчих органів. В більш широкому аспекті місцеве самоврядування – це вся територіальна громада. Це можливість кожного жителя отримувати інформацію, впливати на розподіл якогось бюджету, наприклад, будь-то бюджет всередині будинку, того ж об'єднання. Так, до речі, розкажіть про ОСББ, це ж такий яскравий приклад. Так, це один із прикладів якраз тої первинної. Тобто місцеве самоврядування – це такі, знову ж таки, в широкому сенсі суспільні відносини саме жителів, які впливають на такі локальні зміни. ОСББ, ЖБК, органи самоорганізації населення, які, в принципі, прямо прописані в законі, це така первинна ланка, це той здебільшого рушійний механізм, який дозволяє створювати продукт, і вони саме роблять суспільний запит. Оскільки проведення і благоустрою, і проведення ремонтних робіт, і закупка там тролейбусів – це відповідь на суспільний запит. Його формує громада, його формують здебільшого активні жителі, які створюють порядок денний для міста, вони визначають вектор. Завдання виконавчої влади і органів місцевого самоврядування – відчути запит суспільний, і закрити його, задовольнити, а інколи навіть з іншої сторони направити жителів на розвиток і на певне розширення кола світогляду. Оскільки, коли ми збільшуємо свої знання, коли ми бачимо зміни в місті, які з року в рік продовжуються, органічно жителі хочуть ще більше комфорту, ще більше створення благоустрою, підвищення соціальної сфери, забезпечення, в принципі, здоров'я, системи охорони здоров'я. І відповідь на ці запити міська рада завжди задовольняє ті чи інші питання. Тому місцеве самоврядування завжди є, опора його – це територіальна громада,
яка направляє органи місцевого самоврядування. І в якраз той сегмент, з яким ми співпрацюємо, це організовані жителі. Ми не один раз бачили приклади, коли саме жителі беруть відповідальність за свій будинок, відповідальність за свій двір. Вони приймають участь у формуванні навіть бюджету міста за рахунок петицій, за рахунок бюджету участі, за рахунок інколи навіть створення і ініціювання створення місцевих програм. Тобто це дуже великий, напевно, потенціал кожної громади – це активні жителі. То громада не може розвиватися доти, поки немає активних, проактивних жителів, які стимулюють місто до розвитку. Інколи бувають конфліктні ситуації, інколи дійсно бувають дискусії, але завжди в конструктивних дискусіях створюється якийсь продукт, який задовольняє дві сторони. І робота над цим продуктом з тими співвласниками – це завжди шлях до поглиблення місцевого самоврядування. От, наприклад, на вашу думку, у нас є така крута програма «Бюджет участі». Так. Чи це теж можна назвати інструментом місцевого самоврядування? Однозначно. «Бюджет участі» – один з яскравих таких прикладів. До речі, він з'явився з Великобританії, там був застосунок «Fix My Street». І цей застосунок, він масштабувався, в принципі, як інструмент такого парципаторного бюджетування, як інструмент прямого впливу. І це яскравий приклад, як можна використовувати, як можна поєднати активних жителів, як можна поєднати ініціативи міської ради і створити такий продукт, який задовольняє і соціальні потреби, і з кожним роком кількість учасників збільшується. Там з кожним роком збільшується кількість проєктів, збільшується кількість голосів, які приймають рекорду участь. Така ж сама історія з усіми сферами, де є активні громадяни. Беремо об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, наші ОСББ. За 5 років їх створено плюс майже 500. Тобто 2/3 всіх багатоквартирних будинків – це організовані співвласники. Це майже половина всіх жителів міста наразі. І з кожним роком ще до 70 об'єднань створюється. Це показує, що коли є гарний приклад попередніх років, коли є інструментарій можливості, які дає органи місцевого самоврядування, і жителі використовують досвід своїх сусідів, використовують можливості і масштабуються. Тобто масштабування системи цінностей, масштабування системи, напевно, все ж таки створення додаткових ОСББ – це укріплення системи органів місцевого самоврядування в такому широкому розумінні цього слова. Дякую. Дмитро, яку роль, на вашу думку, молодь грає у розвитку місцевого самоврядування Дніпра? Угу. Ну, по-перше, хотів трохи додати, що бюджет участі у нас на цей рік буде профінансовано проєктів десь на 48 мільйонів гривень. Тобто самі мешканці нашого міста вигадують проєкти, як можна локально щось зробити краще. Ну, наприклад, поставити спортивний майданчик, провести якийсь там ремонт у бібліотеці, зробити молодіжний центр та інше. Потім вони збирають голоси інших мешканців нашої громади, і якщо цей проєкт популярний, він виконується місцевою радою. Молодь також дуже важлива у системі місцевого самоврядування. У нас, ми знаємо, нещодавно був створений департамент з питань молодіжної політики та національно-патріотичного виховання при міській раді, тобто це означає, що питання молоді, воно таке от настільки важливе, що є навіть окремий департамент. У нас при міській раді існує молодіжна рада, де представники молоді можуть брати участь у організації різних заходів, можуть розвиватися, безпосередньо спілкуватися з представниками влади, ну от, зокрема, якщо не помиляюсь, у цьому році також буде цей захід, коли студентам пропонують на один день зіграти роль чиновників. До речі, я теж бачила, невідомо, коли цей день буде. На днях? На днях, на цьому тижні. На цьому тижні. Так, напевно. Буде цікаво. В принципі, молодь також бере участь у бюджеті участі.
Ми пам'ятаємо, що один з проєктів молодіжної ради був це створення флагштоків біля міської ради, і на цих прапорах зображені як національних меншин символи, ну крім росіян, звісно. Тому що вивішувати російський прапор під час війни – це буде погана ідея. За допомогою молоді також створювався молодіжний центр у місті. Він буде сприяти тому, що молодь буде більш активною. У молоді є простір для того, щоб збиратися, щоб проводити там свої заходи та як створювати корисне дозвілля. Ну, тобто не зібратися там десь у своєму дворі та там грати на маленькій галявині, а зібратися у молодіжному центрі, спілкуватися з однодумцями та думати над розвитком. І також молодь теж може брати участь у роботі місцевого самоврядування, тому що в Україні, якщо людина хоче стати депутатом, якщо їй є 18 років, вона вже може балотуватись до місцевої ради. Ну, тобто в нашому випадку можна балотуватись до міської ради, до районної ради, Дніпровська районна рада, до якої входить місто, і до обласної ради. От у нас є деякі знайомі, яким трошки більше за 20 років, вони вже є депутатами, вони працюють над там різними програмами місцевого значення і показують, що молодь може досягати успіху і йти у владу. Тобто, я правильно знаю, в Дніпрі у молоді руки розв'язані? Так, але, на жаль, дуже мало людей хочуть долучатись до цих процесів. Проте молодь, вона є більш активною, ніж раніше, і це нас дуже тішить. Добре, а ви говорили за децентралізацію. Так що так подумати, децентралізація як інструмент так місцевого самоврядування, або ж навпаки, місцеве самоврядування як інструмент для централізації. Як правильно воно працює? Як воно працює в нашому місті? Ну, в нашому місті децентралізація – це саме інструмент для місцевого самоврядування, тому що вона нам дала дуже багато додаткових коштів, на які можна робити місто краще. Ну, це дійсно помітно, як от ми вже казали з Владиславом. Проте ну, існують деякі проблеми в тому, як використовуються ці кошти. Часто наші мешканці міста можуть бути незадоволені, що там такий-то ремонт, там дуже дорого коштує, тут там нам не подобається якість цього ремонту, тут от влада зробила такий ремонт і не спитала думки громадян. Ну, проте, здебільшого, ситуація позитивна, тому що є кошти, є різні проекти, на які їх можна використовувати, і місто змінюється у позитивний бік. Ну, в принципі, тема, на що... А варто було б відремонтувати замість цього, це абсолютно вічна тема. Владислава, яке завдання так місто Дніпро ставить перед собою? На вашу думку, куди ми йдемо? От, у розрізі місцевого самоврядування, у розрізі завдання будь-якої територіальної громади і керівництва цієї територіальної громади в особі міської ради, органів виконавчої влади, це перш за все створити комфортне місто для людей. І саме це така наскрізна теза, яка, в принципі, робить вектор розвитку міста. Це комфорт в благоустрої, це забезпечення соціальної сфери, це охорона здоров'я. Це модернізація житлово-комунального господарства, яка, в принципі, роками і зношеність житлового фонду, особливо радянського, вона досягає критичної, просто критичної маси. І, знову ж таки, в розрізі цього ми бачимо, що місто по кожній із таких ключових сфер є відповідальні заступники міського голови, є відповідальні департаменти. І подивитися, куди рухається місто, можна поглянувши на дійсно організаційну структуру. Як Дмитро зазначав, одним із векторів це є молодь. Така паралель можемо провести із об'єднанням співвласників, коли у нас було створено управління з питань самоорганізації. У нас децентралізація, ми ще глибше її поглиблюємо на такі локальних лідерів думок, організованих співвласників, їхні спільноти. Тобто децентралізація, вона відбувається також всередині територіальної громади, також вона відбувається за напрямами, територіями, лідерами думок.
і місто якраз дає їм можливість себе реалізувати, оскільки дуже важливо, коли є прагнення міста покращити велику кількість сфер, їм потрібні провайдери змін на локальному рівні. І дуже важливо виявити цих лідерів думок і допомогти їм в тому, щоб популяризувати, оскільки, як ми бачимо, там відносно там невелика активність молоді, але ідеї, які вони продукують, продукти, які вони створюють, надихають такі масштабуватися цьому напрямку. Така ж сама ситуація з іншими сферами. Тобто завдання і місія міста у великому сенсі – створити комфортні умови. Реалізація цієї місії через там деякі завдання – це завдання і забезпечити потреби, і виявити локальних лідерів думок, на яких можна подальше спиратися, оскільки ті самі дискусії, а треба ж було зробити інше, краще, ніж сусід, який розкаже, ти менше розмовляй, давай підемо щось зробимо. І на такому побутовому рівні це дуже гарно проявляється в тому ж ОСББ, далеко не будемо ходити. Коли є правління, є голова правління, є співвласники. Така мініатюрна модель місцевого самоврядування всередині. Протоміська рада з головою, з міською радою в особі правління і співвласниками, і просто жителями. І завжди ж крайній хто? Голова правління завжди крайній і винний у всіх бідах. Але чи часто співвласник спускався в підвал? Чи часто він піднімався на горище? Чи усвідомлює він в принципі, що будинок це не лише його квартира. Його співвласність – це не лише його квартира, коли ми закрили двері і забули. Весь будинок, незалежно від того, хто ним управляє, об'єднання, необ'єднання, управляюча компанія – це відповідальність співвласників. І на законодавчому рівні нічим не відрізняється будинок в приватному секторі, який живе там одна-дві сім'ї, від багатоповерхівки, в якій знаходиться 100 квартир і живе 1000 людей. Юридично це два однакових приватних суб'єкти. І лише і право кожного співвласника займатися своїм будинком. І вони вибирають або займатися своїм будинком, або відпустити на самотек, закритися в себе в квартирі, зробити шикарний ремонт і чекати, поки їх затопить зверху. Це поганий приклад. Так само і місто. Ми розуміємо, що місто завжди несе відповідальність за територіальну громаду, і несе відповідальність за комфорт і благо жителів. Ми розуміємо, що є різні точки зору, є різні уявлення, різні візії напрямку створення міста, але ціль цього всього одна – створити комфортні умови, зробити, щоб Дніпро був, у нас ініціативи «Культурна столиця», «Спортивна столиця», щоб це був центр, таким, місто може, без окраїв. Місто без окраїв, тобто таким мегаполісом майбутнього. Ми сподіваємося, що так і буде. Чи будуть питання? Наразі питань немає. На жаль, ефірний час у нас закінчується, тому ми прощаємося. Я нагадую, що сьогодні в наших гостях був Владислав Макарець, начальник відділу по роботі з проєктами управління з питань самоорганізації населення Дніпровської міської ради, та Дмитро Чернишов, політолог, регіональний координатор всеукраїнської ініціативи «Активна громада у Дніпрі». А був у нас щойно брифінг до Дня місцевого самоврядування, який, власне, сьогодні, 7 грудня. З вами була Анна Громадчук. Дякую за увагу.